Хлопця випробовують вогнем, жінку – золотом, а чоловіка – жінкою. Добре, розшифрую вам цю східну приказку. Найкращий спосіб перевірити кавалера – за його манерами і ставленням до вас. За законами чемності на жодну зустріч не потрібно запізнюватись. Але дівчині, яка йде на побачення, не просто годиться затримуватись біля зеркала на зайвих 10 хвилин. Правила етикету між жінкою і чоловіком буду вивчати з вами я, Яна Бей. За правилами етикету, чи не у всіх ситуаціях, дама передусім. Чоловік просто зобов'язаний виконувати всі жіночі забаганки та стежити, щоб леді було комфортно. Наприклад, якщо дівчина зашпортилась, етикет частенько стається на високих підборах або слизькому асфальті. Хлопець повинен її зловити та підтримати. Важливо бути пильним, готовим допомогти жінці у будь-яку хвилину. На вулиці, ідучи попід руку з дівчиною, хлопець має бути у менш безпечному місці, тобто біля дороги. Заходячи до приміщення, хлопець повинен відчинити двері та першою пропустити дівчину. Аж тоді може зайти сам. Увага, джентльмени! Не поспішайте знімати куртку та якнайшвидше бігти до теплого залу кафе. Спочатку допоможіть зняти верхній одяг вашій дамі. А тоді проведіть її до столика. Відсуньте крісло, на яке має сісти дівчина, та допоможіть вмоститися. А тоді із чистою душею сідайте самі. Будьте певні, такими манерами вона точно вражена. За столом леді, яка сидить від чоловіка праворуч або навпроти, за усіма правилами гарного тону заслуговує на увагу та турботу. Тому цього вечора лише ви повинні наливати їй чай. Перед тим, як їсти чи пити, краще постелити на коліна серветку, аби не замурзатись та не зіпсувати настрій. Хлопець спочатку кладе її дівчині, а тоді собі. Але головне – нічого не наплутайте. Не вішайте серветку за комір, як у мультиках про королів. Це якраз проти правил етикету. She's like cold coffee in the morning. I'm drunk off love. Але, шановні леді високого товариства, не думайте, що усі правила етикету прописані лише для хлопців. Дівчата теж мають стежити за своєю поведінкою та виглядом. Ніколи і ні за що не фарбуйте губи чи підправляйте зачіску за столиком на виду усіх відвідувачів кафе. Тому що такий сором з репутацією потім відмити нелегко. Тому краще наводити красу у вбиральній. А от як тільки дівчина вийшла за столу, хлопець із гарними манерами теж повинен стати та провести її поглядом. Коли леді вже вийшла з приміщення, джентльмен може сісти. Tell me if I'm wrong. Tell me if I'm right. Tell me if you need a loving hand to help you fall asleep tonight. У книжках про етикет я читала, що під час застілля дівчина та хлопець мають розмовляти на нейтральні теми, тобто погода, музика, улюблена їжа. Але автори цієї літератури не передбачили. Ми – покоління гаджетів, тобто різних електронних винаходів. Тому від себе додам, якщо розмова так і не в'яжеться, не рятуйте себе мобільним телефоном. Не заходьте в інтернет зі столом, краще спробуйте розговорити співрозмовника. Після застілля оплатити рахунок за правилами етикету мав би джентльмен. Але це, звичайно, не обов'язково. В кінці варто подякувати один одному за проведений час. А тоді хлопець повинен посадити дівчину в авто, допомогти відчинити задню дверку. Бути справжніми леді та джентльменами вчила вас я, Яна Бей. До зустрічі!